Всім привіт, з вами як завжди Падон. І сьогодні ми зробимо вперше те, чого ніколи не робили на моєму каналі. Зробимо анбоксинг, але не простий анбоксинг, а анбоксинг шкарпеток. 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 95% бавовни. Коротше, що дурні? Повірили? Ні, насправді у нас буде анбоксинг отакої упаковки з Амазону. Десь тут пише, тільки верх ногами. Амазону. Так краще. Замовив я собі книжку і не повірите яку. Хоча насправді можливо і догадуєтесь вже яку. Всі ви знаєте найпопулярнішого ютубера в світі. Він знімає ще й летсплей, його звати І нарешті він написав книжку. Це не проста книжка, це насправді книжка-пародія на всілякі мотиваційні фразочки, типу «Будь собою і тебе полюблять». Ніхрена подібного, тебе ніхто не полюбить. Книжка повна сарказму, повна іронії, але насправді називається вона «Ця книжка любить тебе». This book loves you. Нарешті хоч хтось мене буде любити. Я замовляю її по преордеру. Вийшла вона 20 жовтня, я її чекав буквально 3 дні. Сьогодні вже 23, можливо 25, я не знаю. Це буде незвичайне. Анбоксинг. Ми будемо з вами сидіти і читати цю книжку, розглядати ілюстрації, вчитися повчатися. Нам цьому ще допоможе наш добрий друг, мій телефон з Google Translator'ом, тому що книжка англійською мовою. Ви готуйтесь, це Вася цей, як його, мить істини, йопта. Що за гімно? Мить істини. 10 фунтів... Ні, чи це євро? Фунтовий ваучер, мій асистент підказує. І ось вона, легендарна книжка, яка... Ось вона, легендарна книжка, яка буде вас любити. Від PewDiePie. Бляха, такий прикольний рельєф, чувак. Коротше, весь прикол в тому, що типу, він мутив в Твіттері якийсь такий, ну, челендж, щоб всі фоткалися з написом «The Duck is coming». І от, типу, він ставив фотки найприкольніших робіт на цій сторінці. Давайте, бляха, мене майже не видно, тому буду так записувати. Давайте зачитаємо першу заповідь PewDiePie. Якусь. Never forget that you are beautiful. Ніколи не забувай, що ти прекрасний, курва. Якщо порівнювати з рибою. Речі можуть стати гіршими. Насправді не можуть, а будуть. Ніколи не шкодуй ні про що. Хіба що про татушку на лиці, інакше твоє життя піде по сраці. Давайте прочитаємо, як це перекладе наш чудовий Google Translator. Якщо у вас є особа тату, потім ти п'яний для життя. Ти не зможеш зробити нікого усіх щасливими. Тому сфокусуйся на тому, щоб зробити щасливим себе. І тоді, можливо, одного дня твоє щастя розростеться і з'їсть усіх. Ви можете зробити всі щасливий. Так, фокус на виготовлення. Самі щасливі, так? Так що може бути один день ваше щастя розвиватиметься. Їсти всі! Важливо любити себе. Тому що більше ніхто тебе не буде любити. Чувак, Google Translator навіть його очі перекладає. Я... Ой, погано! Тримай своїх друзів близько, але своїх ворогів ще ближче. Хіба що в тебе немає жодних друзів. Тоді сиди в куточку і плач. Давай зразу будемо перекладати через транслейтер. Тут така офігенна фоточка. Якщо ти неправильно 100% з час, ти право 0% з час. Мудрець сказав, що... Спойлер, це було мені. Я в шоці. Насправді тут написано, якщо ти 100% часу не правий, тоді 0% часу ти правий. Це сказав мудрець. Спойлер, це був я. Натурі, дивись, яка мудра фраза. Тебе ніколи не буде похмілля, якщо ти будеш напастой п'яний. Вот это поворот! Ви можете ніколи я бути похмілля, якщо ти напої всі таймери. Хейтери будуть хейтити, а качки будуть квакати. Ніколи не трать час на того, хто тебе не любить. Ну, навзаєм. Люби качку. Качки завжди люблять тебе. Якщо бігати від своїх проблем, ти не похудаєш. В цьому приколі є, типа, загвоздка в тому, що півень англійською буде cock. Знаєш таке? А cock знаєш, що ще означає? Так. Ну от. Ніколи не бійся сказати, як ти насправді почуваєшся, тому що всім насправді насрати!
Гроші не зможуть зробити тебе щасливим, але вони допоможуть тобі купити всякі шняги, яких ти не маєш, і навіть друзів. Я жалко для бідних людей. Не будь кимось, ким ти не є. Хіба що ти можеш бути чарівним єдинорогом. Завжди будь чарівним єдинорогом, чувак! Загалом перші враження про книжку дуже хороші, дуже прикольні. Книжка пахне... Майже як будь-яка друкована книжка, насправді пахне трошки гірше. Але єдиний мінус, що буквально за пару хвилин свого користування я вже її подер. Не знаю, можливо, це коли я роздирав картонку. Як бачите, сторінок тут до холєри. Можна читати цілими днями. Насправді, прочитаєте це буквально за один день, тому що тут на дві сторінки по одному жарту. Але і того достатньо, як на мене. Я замовляв по преордеру, вона коштувала 6 фунтів, тому що я замовляв на Амазоні UK, United Kingdom. Є ще інші Амазони, але на кожному іншому Амазоні буде іншою мовою. Якщо ви замовите на Амазоні німецькому, буде книжка по-німецьки. Я німецької не розумію. Якщо ви раптом знайдете в книгарнях цю книжку українською мовою, напишіть мені, де саме ви знайшли, і обов'язково купіть собі. І обов'язково, так як мені заплатили за рекламу Google, насправді це брехня, тому Google, якщо ви дивитесь це відео, заплатіть мені за рекламу, я вам рекламую тут Вася. Обов'язково скачайте на Play Market, якщо у вас Android, Google Translator останньої версії, який перекладає все, що бачить ваша камера, хоч і перекладає як собака, яку трахає кінь, на якому сидить в... Я збився з думки. Скажи, мені перше, що тобі сподобалось, і тебе рада, чувака мені, Чуєш, ти мені не вказуй! Вона мені сподобалась, і я їй можу порадити чувака. Нормально? Так. Що ж, якщо вам не сподобався цей анбоксинг, ставте лайк. Якщо сподобався, теж ставте лайк. Підписуйтеся, коментуйте. Цьомкі-бомкі, я не знаю, чи воно ще взагалі записує, треба глянути. Щасливо, засранці, бувайте.